Сьогодні 6 червня 2021 року. Місто Чернівці. Алшан, бачите, я вже майже от готов бути оплатити, да, свою продукцію, а мені забороняє охорона, що кажуть, вас не обслуговують, тому що ви без маски. От так ущемляються права громадян України. На даному етапі ми бачимо, що свавілля твориться це по Україні сплош і рядом. Тут, звісно, ніхто не звертає на це увагу, бо вони виконують, як вони кажуть, виконують наказ тільки свого керівника. Але якби керівник бачив, що я взяв продукцію на 200 чимось гривень, він би, напевно, закрив би очі. Отак, бачите, продукти харчування, які необхідні моїй матері. То, що я взяв для старушки. Бачите, яка продукція. Мені не хочуть цю продукцію дати. Ми вирішуємо це питання по-доброму, чи це питання буде озвучено в пресі і взагалі до суду привлекуть ваше керівництво. Ви пощемляєте права громадян України. Я вже не говорю про споживачів. Була б червона зона, я би зараз зрозумів би. Але у нас немає ні зони, навіть немає ніякого коронавірусу, яких всіх загнали в стойло. Я жива, здорова людина. Будь ласка, да. Добрий день. Добрий день. Чому у нас тут проблема? Та я теж думаю, що проблем бути не може. Все з добрим? Знижковим пробили? Так, да, зробили. Все добре? А, дисконцій, як ви? Так, давайте. Дякую. Знижки всі. Сюди? Так, да, карту вибираєте і прикладаєте. Ага. Таким чином, так? Так, зараз буде пін-код ваш. А якщо його не пам'ятаю, може якось якимось іншим? Ні, просто велика сума у нас від 100 гривень, вже треба пін-код. Бо я знаю, що в інших супермаркетах там представляли її. Так, да, просто у нас стоїть ліміт по 100 гривень. Можливо, якщо карта була б втрачена, то тобі то не поняв, не поняв, зараз. Невірний пін-код, я. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ще раз. Блять. Невірний пін-код. Тут немає іншого, брату? Ні, по-любому, бо треба буде пін-код просто. Ну, любому разі. Так, я понял.